Желающий проехать подходит, нажимает на клавишу, вызывает диспетчера. Идет сигнал. Добрый день. Добрый, Саш. Хочу проехать, открой. Открываем. Он нажимает. Слышно, да, сигнал? Пускается столбик. Человек проезжает. После того, как человек проехал, столбик автоматически принимает вертикальное положение. Він зупинить тих, кому дорожні знаки не указ. Встановлення буларда, кажуть у мерії, міра вимушена. Усе через велику кількість бажаючих їздити там, де можна лише ходити. Положительно отношусь. Потому что если сделали пешеходные улицы, пускай они будут пешеходными. Именно я за, потому что здесь как бы ездят, но даже не смотрят на то, что есть пешеходы иногда. Как будто здесь, ну вообще, по дороге. В принципе, конечно, правильно. Ну а как? Ну а что они должны ездить? Ну если нельзя, значит нельзя. Значит должны ж не нарушать. Пристрій, що змусить водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, виробили у Франції. Булер з дистанційним керуванням, тобто з диспетчером, який знаходиться не в зоні видимості буларда, це взагалі перша в Україні. Такого немає, щоб диспетчер десь був, а булер стояв тут. Передбачається, що з 6 до 8 ранку в'їзд у пішохідну зону буде вільним. В інший час пристрій пускатиме тих, хто має спеціальний брелок. Їх планують видати структурним підрозділам міськради та комунальним підприємствам. Їздити серед містям зможуть і ті, хто тут живе. Це мешканці, які мають прописку, тобто він натискує на кнопку «Визов диспетчера», показує свій паспорт. Тобто є перелік будинків, які люди по закону мають право на своєму транспорті приїжджати. Другий варіант – це або спецмашини, або там це міліція, прокурора і таке інше. Точно так же, але по пред'явленню посвідчення, або тут стоїть камера, видно, що це є спецмашина. Водії ж просять розширити список сумчан, котрі отримують право в'їзду. У мене бабушка тут теж живе, вона інвалід, а я тут не живу, не проживаю. Як мені її забрати? Як це буде, визначить виконком. Після його рішення булард запустять у дію. Станеться це не раніше наступного року. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.